От, і власне, яка ситуація відбувалася, була ну, нами зафіксована на, під час передачі протоколів дільничним виборчим комісіям в окружну виборчу комісію. По-перше, як була організована ну, робота прийому, ну, люди, перші люди почали прибувати, перші ДВК почали прибувати десь близько 10-11 години. І фактично не всі, хто прибув, могли бути в приміщенні. Оскільки це вже ну, пізня година, вечір, температура близько нуля, то до мінусу доходило, вони всі, ну, в більшості своїх чекали дільничі виборчі комісії на вулиці. Ну, слід зазначити, що для них ніби було поставлено такий намет, де стояло ну, дві таких пічки, які нібито мали обігрівати. От. Але ну, більшість ДВК, членів ДВК стояли в черзі ці живі, яку записувались, і ну, не підходили до того намету через те, що думали, що зараз, як вони відійдуть, їхня черга пройде. От. І сама здача цих протоколів, передача бюлетенів відбувалася доволі повільно, через те, що спочатку там приймають, передивляються там на помилки, а потім відправляють ніби в технічний відділ, який вносить в систему вибори. І це фактично одна дільниця ну, не досить швидко здає ці протоколи там, і бюлетені. Тому десь до 6-ї години там вже перед ОВК ну, вишукали там більше сотні, може, ну, і ще там по машинах сиділи. Дуже багато людей, які вже, по-перше, ну, змучились чекати, по-друге, умови ну, не найкраще були для того, щоб це все дочекати холодно. І вони в якийсь момент хтось там гукнув, що Дубинська міська рада — це наша міська рада, а давайте зайдемо всередину. І оцей весь натовп піддався на той гук, і вони силою вірвалися в Думинську міську раду, приміщення окружної виборчої комісії, і фактично паралізували ну, взагалі все. Ми зайшли, їх там було ну, дуже багато, зайняли всі коридори, намагалися прорватися до окружної виборчої комісії, до самих членів, там гукали, вимагали голову, щоб там хтось, щоб в них приймали вже протоколи. Одним словом, це ну, виглядало досить ну, така напружена ситуація, і фактично з кожною дільничною виборчою комісією був присутній представник правоохоронних органів. От, і так само разом з тими дільничними виборчими комісіями всередину зайшли і ці самі ну, міліціонери, які дехто з них там тримав ці коробки із бюлетенями, допомагав ну, дільничним. Членам дільничних виборчих комісій. І вони, от це виявлялося так, що всередині величезний натовп, дуже багато і міліціонерів, і членів ДВК, але ну, ситуація ну, виходила із-під контролю, і, скажімо, дуже мало ну, правоохоронців намагалося цю ситуацію якось нормалізувати. Коли безпосередньо я звертався до кількох, і теж я і на відео зафіксував, що звертаюся, ви можете щось зробити? Ми нічого не можемо, хай окружна виборча комісія тут розбирається. От. І деякі правоохоронці навіть відмовлялися представитись і ну, сказали, а хто ви такі? Ну, я представляюся, вони якби, ну, ніяк не діють. Ну, відповідно, я викликав оперативно, позвонив на 102 і ну, повідомив про ситуацію. На 102 мені поясню, спочатку мене направили в Рівне, сказали, ми Рівне, ми цим не розбираємося. Ми переключимо вас на Дубно. Дубинський сказав, так там же ж є окружна виборча комісія, ви не бачите, там дуже багато правоохоронців, хай вони розбираються. Ну, тобто це по телефону там, що воно записано, можна підняти, що мені відповідало. От, і власне, ну, цей конфлікт десь з 6-ї години до 7-ї він тривав, і за цей час там дуже мало змогли ніби там прийняти, і десь за годину, ніби коли вже ця там розлюченість якби вичерпалась, то воно більш-менш нормалізувалося, але все одно люди не вийшли із приміщення ОВК, все одно ці коридори були переповнені, там ледве-ледве люди проходили. І ну, тобто, ситуація так більш-менш поки ну, якось нормалізувалася. Теж, що спостерігали ми під час ОВК, під час здачі
здачі цих протоколів і бюлетенів, що членам дільничних виборчих комісій вони розкривали ці конверти, які мають бути запечатаними до того, як вони передадуть на розгляд власне окружним виборчим комісіям. Ну і так само це все теж бачили, якщо бачив я, бачив наші спостерігачі, бачили представники правоохоронних органів. Ті, які були на місці, вони фактично робили вигляд, що нічого не відбувається, і коли до них зверталися безпосередньо, то вони кажуть, а що, це вони просто собі там копії свої переписують. Але коли було зафіксовано власне мною на відео, як там члени дільничої виборчої комісії розривають, власне, вже сам конверт дістають звідти протоколи і вносять туди якісь відмітки, тоді це було близько 8:40 чи 8:45, я зателефонував на 102, і тоді вже прийшла слідча оперативна група, яка власне там приймала пояснення в мене, приймала пояснення в членів там дільничних виборчих комісій. Ось. І після того я теж написав скаргу до ОВК на дії голів власне дільничних виборчих комісій. Це ті, які зафіксовані на відео, це ДВК номер 560-170, це село Лисин, Демидівський район, і ДВК 560-566, це село Велика Городниця, це Млинівський район. Власне, тут на відео, це не той округ, я показав, що на паузі видно, тобто ми бачимо, є прізвища кандидатів, і є можливість туди внести, ще раз, будь-які дані, будь-які результати, тобто нічого не заважає. Тобто це скриті протоколи, мабуть, вже заготовки наперед були зроблені, і відповідно, нічого не заважає внести дані. Головне, умовно кажучи, так, якщо є 1000 виборців, які проголосували, сума має бути 1000. Тобто, я кажу, нічого не заважає зняти в одного 100, іншому 100 додати. Тому, насправді, одне питання, коли там дійсно якісь уточнення відбуваються, а інше питання, коли такі випадки можуть просто під шумок десь якусь інформацію зманіпулювати. І ми знаємо, у нас вже був такий досвід в Україні, 5 переговорних округів.